друзі, ми продовжуємо бесіду про роботу над створенням фільму «Миколаїв. Хроніки протесту». І до нашої студії вже завітали Оксана Янішевська, продюсерка документальної стрічки, та Катерина Стоколяс, співорганізаторка Миколаївського майдану. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Знаю, що важко взагалі згадувати ті події, але кому їх не нам зараз про них говорити, нагадувати взагалі глядачам, нагадувати всім, що було, щоб такого не повторилося, бо якщо повторилось, то це було більше продуктивно, так? Чому взагалі взялися за роботу над цією стрічкою? Чому виникла ідея створити такий? Так склалися обставини, що одразу після Майдану я обіймала державну посаду. І під час роботи була велика кількість спілкування з людьми. І там буквально за півроку після вже подій на Майдані я відчула, що іменем Майдану відбуваються якісь не ті речі, з якими ми виходили на Майдан. Почалося дуже багато спекулювань на темі Майдану. Почали з'являтися якісь люди, які вимагали якихось преференцій особистих, і все це робилося іменем Майдану. Тому, коли в мене трошечки з'явився трошечки вільного часу, я вирішила зібрати всю документалку, фото, відеоматеріали, які були відзняті під час подій на Майдані Миколаївському, для того, щоб просто залишити собі, просто для себе зібрати цей архів. Ми зібрали архів з моїми... Було дуже багато, так? Так, звісно, дуже багато. Ми запросили матеріали і фото, і відео у всіх наших журналістів, які знімали Майдан, у всіх людей, які безпосередньо брали участь в Майдані, підняли свої архіви. У когось були фотки з телефону, які не потрапляли до інтернету, яких ніхто не бачив. Зібрали цей архів, але мені здалося, що цього замало, і я вирішила записати інтерв'ю учасників, коротенькі інтерв'ю. І ми цю роботу зробили, але інтерв'ю виявилось настільки багато, і вони були цікавими і різними, що захотілося якось це формалізувати чи, ну, зробити якусь обгортку, мабуть, до цих всіх інтерв'ю. І так виникла ідея створення фільму. Ми почали шукати режисера, і дякуючи нашим друзям, які проводять спільно з Андрієм Лахматовим фестиваль документального кіно в Миколаєві «Громадський проєктор», це фонд Ігоря Янковського, ми до них звернулися з пошуком режисера. Але, ну, велике завдання стояло знайти режисера, який би відчував те, що ми хочемо передати цим фільмом, щоб він відчував атмосферу Миколаєва і Миколаївського майдану. І дякувати Богу, ми зустрілися з Жаною. Я була тільки-но після народження дитини, ще з маленькою своєю дитинкою ми були в Києві, з Жаною познайомилися і одразу відчули, що ми однодумці і дуже багато у нас спільного і особливо спільні погляди на ті події, які відбувалися. І тому почалася наша робота. Ми бачили, що було включення, Жана сьогодні була у вас в ефірі, да, трошечки розповіла на кшталт того, скільки ми планували інтерв'ю в фільм, от Жана професійно до цього ставилася, і ми обмежили 10 інтерв'ю до фільму, але коли почали знімати і писати інтерв'ю, у нас виявилось більше 30 героїв. Тому довелося ще дуже багато працювати над тим, щоб взяти основних героїв, чиї історії могли б показати загальну картину того, що відбувалося в Миколаєві. Пані Катерино, наскільки точно фільм передає ті події, які сталися, і взагалі, які моменти особливо чіпають, задівають, заживе до мурашок? Ви знаєте, ми коли знімали цей фільм, коли ми давали інтерв'ю, то ми дуже боялися, що режисерка з Києва, чи вона правильно зрозуміє те, що відбувалося, чи відчує наші слова так, як от ми відчували. І я вважаю, що все вдалося. Та творча група, яка працювала, вони, ну, по моїм відчуттям, вони зрозуміли нас, зрозуміли і наші прагнення, наші мотивації, наш біль і все, що ми робили. І дуже для мене, коли була прем'єра фільму, було відкриттям деякі моменти, яких навіть я, учасниця Майдану, не знала про деяких наших майданівців. Там як одна дівчина розказувала, як вона на гривнях писала
писала написи, коли Свєта розказувала про цей прапор, коли Вадім Мєріков розказував про ці баржі, які збиралися затопити. Тому, ну, і от ця така повна картина, от я зараз розказую, в мене мурахи йдуть. Я думаю, що вдалося все ж таки, хоча, звичайно, це моя суб'єктивна думка, комусь, може, щось інше хотілося б побачити. Але якщо говорити про загальну картину, що відбувалося в Миколаєві з листопада місяця 2013 року до літа 2014-го, то та повна картина, я думаю, вдалося їм показати. Як ви вважаєте, от дивіться, фільм ми бачимо сьогодні і, в принципі, цілий рік про нього будуть мовчати. Чи потрібно його показувати ще, якомога частіше, наприклад? Обов'язково його потрібно показувати. Коли ми зробили прем'єрний показ в Миколаєві, ми одразу ж поїхали в Київ і домовилися про те, щоб зробити прем'єру ще й в Києві. І вона, мені здається, була ще більш успішною, вдалішою, ніж миколаївська. Тому що в Миколаєві все ж таки люди дивилися самі на себе. А от коли дивилися, переглядали цю картину кияни, багато хто з них усвідомив, що насправді відбулося на півдні, яку роль зіграв в Миколаїві в ті часи. Дуже багато людей ділилися своїми... Не просто підтримка, так? Що ми їх підтримуємо. Так, своя була боротьба. Звісно. І у людей було усвідомлення того, що якби не повстав Миколаїв та невелика кількісний наш Майдан, то невідомо, чи була б Україна в тих географічних межах, в яких вона існує сьогодні. І кияни, для них важливіший цей фільм, ніж для нас, тих учасників Майдану безпосередніх. Ми ще пам'ятаємо все, що відбувалося тут. А от люди з інших регіонів, для них найбільш цікаво дивитися, що саме було в Миколаєві. І що підтримка на місцях, вона була дуже сильною. Тому що кияни, виходячи на свій Майдан Київ, вони, ну, звісно, не усвідомлювали, не розуміли, що є підтримка ще й в невеликих містах. А таких майданів було дуже багато, і хотілося б, мабуть, щоб таку роботу відтворили, зробили по інших регіонах, тому що я думаю, що іншим регіонам є про що розказати, розповісти і що показати. Я вам дякую за те, що до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні була Оксана Янішевська, продюсерка документальної стрічки «Миколаїв. Хроніки протесту» та Катерина Стоколяс, співорганізаторка Миколаївського Майдану. І, власне, нашим глядачам також хочу повідомити і нагадати, що ви також можете долучитися до перегляду стрічки «Миколаїв. Хроніки протесту». Вона буде йти в ефірі «UA Культура» о 13:20 та о 19:30. Думаю, що буде корисно переглянути її всім і кожному. Так? А ті, хто брали участь безпосередньо, вони ще раз собі нагадають ті події, так, і знаємо, за що ми боремося.